Чудова зйомка, неймовірні актори, цікавий сюжет. Відгуки критиків були справді на висоті. Але чи все так ідеально? Чи справді історія Японії, показана у фільмі, відповідає її реаліям? Деякі аналітики стверджують, що ні. Тож, давайте розберемося. Для початку давайте визначимо, про який період історії Японії йде мова у фільмі. І що загалом відбувалось в ту епоху. З 1868 року Японія вступає в час кардинальних змін, який отримав назву реставрації Медзі. Після повстання проти сьогунату на трон був поставлений 15-річний імператор. При новому імператорі Мейдзі традиціоналізм та закритість Японії від західних країн починають змінюватись на модернізацію та проведення політики відкритих дверей. При цьому самураї, які існували в країні з 7-8 століть, починають втрачати свої права. Вони втрачають землі та статус в суспільстві, їм забороняється носити мечі і традиційні зачіски. Більш того, зі збільшенням імперської армії, сама ідея самураїв починає відходити в історію. Їм пропонувалися інші професії, але, звичайно, не всім вдавалося так перекваліфікуватися. До того ж, це вважалося неймовірним соромом. Залишались, звичайно, і ті, хто був радниками імператора. Більш того, щоб посилити армію, було запрошено французьких, німецьких, американських військових для навчання японських солдат. Їм платили невимовно великі кошти, але при цьому розумно використовували на користь Японії і ні в якому разі не дозволяли вливатися в місцеву культуру. За таких умов в 1877 році розпочалося самурайське повстання, яке очолив Сайго Такаморі. Це було не єдине повстання самураїв, проте саме його найбільше нагадують події фільму. Сам командуючий був проти швидких змін в японському суспільстві та проти зневажливого ставлення до самураїв. Але загалом він хотів залишити владу в руках самураїв та імператора, проте зі зміною в політичному курсі. Врешті, у вересні, його повстання було розбито. Проте і досі залишились легенди і навіть статуя, присвячена Сайго у його рідному місті Кагосімі. Таким чином, здавалось би, що все не настільки погано, адже хронологічна лінія збережена, та й ситуація загалом виглядає досить правдиво. Можна сказати навіть більше, адже справді західні країни вважали японців нецивілізованими варварами, як це зображено у фільмі. Попри те, що більшість найманців через пару років поверталась до себе на батьківщину, знаходились винятки, які залишались і ставали експертами в японській культурі. А імператор і справді був маріонеткою в руках його радників. Також досить точно було спрацьовано в питанні костюмів, декорацій та військового обладнання. Більш того, приємно дивує згадка про кьоген – традиційний театр в Японії, хоча його і згадали досить побіжно. Все ж істину треба шукати в деталях, тож нам важливіше саме неточності та помилки, які допустили при зйомці фільму. Виникає питання, чому так важливо звертати увагу на неправдиві факти в історичних фільмах? Такі фільми напряму впливають на суспільство та його уявлення про історію. Адже мало хто її вчить настільки досконало, щоб сформувати свої думки про неї, наприклад, в школі. І тоді ширяться твердження, що самураїв було 500 замість близько 2 мільйонів, і всі вони були чистими воїнами, які жили в горах, а не напіввлаштовані на роботу урбанізовані бюрократи. Більш того, багато хто буде вважати, що кожен другий самурай робив сепуку, хоча це було рідкістю, а також мали неймовірне сильне почуття вірності. Воно було набагато нижче, ніж ви думаєте. Тож такі фільми лише створюють ще один бар'єр до розуміння історії, культури інших країн. Вони відсувають нас назад у нашій освіті. Тож, розібравшись, чому це важливо, давайте знайдемо 3 історичні помилки у фільмі «Останній самурай». І так, розпочнемо з того, що у фільмі повстання зображено як таке, що бореться за збереження традиційного способу життя. Особливо це виявляється у використанні старої зброї. Фільм чітко показує повстання як протистояння правильного і помилкового – самураїв проти імперських сил. Насправді ж, саме повстання було піднято через те, що закони, створені в 1870-х, впливали на втрату престижу і багатства самураїв. При цьому більшість представників самурайського класу все ж знаходила іншу роботу, інколи навіть виступаючи за імператора, що побіжно згадується у фільмі. І жили вони більшою мірою у місті, а не в далеких горах. Більш того, самураї у своїх повстаннях широко використовували вогнепальну зброю та західні військові стратегії. І одяг в них теж був більш сучасний. Хоча й досі залишалося традиційне озброєння та омундирування, яке широко використовували. Тож це зовсім не була боротьба традицій проти прогресу. Її причиною були не такі вже й високі ідеали.
То чи були самураї такими вже неймовірними героями, як це показано у фільмі, вирішувати тільки вам? З цього витікає і друга помилка. У фільмі немає чіткого розділення між самурайським кланом і самурайським класом. Здавалося, слова схожі, але це справді має значення. Так, більшість самураїв не повставали, а навпаки ставали модернізаторами, які показані у фільмі як суцільне зло. Ця помилка виливається у неправильне сприйняття самураїв та їхньої культури. До цього ще й додаються слова головного героя Кацумото, який представляє самураїв як захисників нації впродовж тисячі років. Проте в реальності самураї виникли шляхом мілітаризації деяких аристократичних родів і попри свій військовий статус саме захищали Японії, певно, лише від нападу монголів у 13 столітті. Тож знову, героїчність самураїв занадто перебільшена та ідеалізована. Щодо третьої помилки, то до неї можна віднести стосунки із США. По-перше, Японія більше використовувала для навчання піхоти французьких найманців та французьку військову систему. Для свого флоту – британську, а для свого генштабу – пруську. Звичайно, вони використовували й американське військове обладнання, проте це було не настільки широко. По-друге, фільм змальовує відносини США з Японією як військове обладнання на дозвіл торгувати. Проте, ще з 1854 року, коли було укладено Канагавську угоду, яка була нерівноправною для Японії, було відкрито двері для торговців, хоч і обмежено. Далі цей вплив тільки посилювався, адже було підписано Сімоський договір 1857 року та Едоський 1858. Таким чином, японці просто не мали можливості диктувати свої умови, як це зображено у фільмі. Вони навпаки намагалися довести, що варті того, щоб вести рівноправні відносини з країнами Заходу. Звичайно, це не всі помилки наявні у фільмі. Тож тепер питання до вас. Чи любите ви гру з пошуку різниці? Спробуйте зіграти в неї з останнім самураєм. Для цього залишимо вам декілька підказок. Перша. Чи насправді відносини між Кацумото та імператором могли бути настільки близькими? Та навіщо насправді імператор настільки вшановував Кацумото? Друга. Чи міг імператор знати англійську? Та чи міг він так різко вирішувати важливі політичні питання? Третя. Чи мали промисловці та підприємці настільки великий вплив на імператорські рішення? Четверта. Чи справді імператорська армія була настільки нездібна, що не змогла впоратися зі зброєю? П'ята. Чи справді чоловіки не допомагали з домашньою роботою? Шоста. Чи зрозуміли б пересічні японці слово «президент»? Сьома. Чи справді метод відсторонення від думок настільки проста річ, як здається після перегляду фільму? А щоб було простіше шукати неточності, радимо літературу, яку можна використати для дослідження цього періоду історії Японії.